Новини на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас. І далі говоримо про найважливіше. А спершу пригадаємо драматичні події лютого 2014 року. Цей день 4 роки тому став переламним в історії захоплення Кримського півострова. Саме в ніч проти 27 лютого, о 4:45 ранку, до Ради міністрів і Верховної Ради Криму у Сімферополі увірвалися озброєні люди у військовій формі, касках і бронежилетах. Російські спецпризначенці захопили Кримський Радмін та парламент. Над будівлями вивісили російські триколори. В той момент центр Сімферополя повністю очеплений, транспорт не ходить. Важливі адміністративні будівлі, зв'язок, аеропорти, ЗМІ також захоплені. Вже по обіді до будівлі парламенту окупанти примусово привели депутатів Верховної Ради Криму. На засіданні відсторонили голову Ради міністрів Криму Анатолія Могильова. На його місце тут таки призначили кремлівську маріонетку, лідера руського єдинства Сергія Аксьонова. Та найголовніше – проголосували за проведення референдуму. Голосування фактично відбулося під прицілом озброєних спецпризначенців. Здания Верховного Совета Крыма и Совмина Крыма были захвачены неизвестно. Мои переговоры с ними ни к чему не привели. Находящиеся там люди сказали о том, что они не уполномочены вести переговоры. Когда мы пришли, уже перед Верховной Радой стояли баррикады из деревянных поддонов, из мусорных баков, кого не пускали. Так же, как обычно, как всегда, ходили. Верховный Совет Крыма прошли члены Президиума Верховного Совета Крыма для обсуждения ситуации. Все те, кто туда пойдет, они не просто идут на сговор с террористами, они добровольно принимают решение для того, чтобы принимать решения под дулом автоматов. Всем спасибо за работу и поддержку. Честь имею. А тим часом чергове засідання так званої справи 26 лютого призначили на сьогодні у так званому Центральному районному суді Сімферополя. Засідання заплановане на 15-ту за кримським часом. Минулого тижня під час попереднього слухання судді повторно почали вивчати процесуальні документи. І адвокати певні, що це все через брак доказів. Доказів, які б підтверджували участь підсудних у заворушеннях під кримським парламентом, у так званого слідства немає жодних. Мустафу Дегерменджі, Алі Асанова, Арсена Юнусова, Ескендера Кантемірова та Ескендера Емірвалієва окупанти звинувачують у сутичках 4-річної давнини під Верховною Радою Криму. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Зараз Асанов і Дегерменджі перебувають під домашнім арештом. Акція солідарності з людьми, які живуть в окупованому Криму і щодня відчувають на собі тиск самопроголошеної влади, провели напередодні у столиці. На Майдан Незалежності, попри сильний мороз, вийшли понад 150 людей. Більшість тих, хто прийшов – кримці, які вимушено переїхали до Києва після анексії півострова. Люди тримали в руках українські та кримсько-татарські прапори, а також фотографії з тими, кого переслідує окупаційна влада. Усіх політв'язнів, яких незаконно засудили так звані суди, організатори згадали поіменно. Також на мітингу ухвалили резолюцію, в якій закликали міжнародну спільноту посилити санкції, тиск на Росію. А від української влади вимагали прискорити створення національно-територіальної автономії кримських татар. Люди говорили про
Крим, тих людей, які продовжують спротив і опір окупантам Криму. Люди говорили про повернення. Ніхто не вибачить Росії захоплення Криму. Більш того, ніхто не зупиниться, поки Крим не буде повернуто. Я прийшов сюди, тому що ці хлопці, яких я тримаю в руках фотографії, це якби мої земляки. Прийшов їх підтримати, так сказати, і нагадати людям, що є герої, які зараз по тюрмам там у кацапів сидять. Акцію на підтримку кримських татар напередодні влаштували і у російській столиці. Кілька активістів вийшли на центральні вулиці Москви. В руках тримали плакати, в яких засуджували заборону Меджлісу, війну в Україні, розв'язану Путіним, окупацію півострова, переслідування кримських татар за релігійною ознакою. Та закликали звільнити політв'язнів і надати кримським татарам статус корінного народу півострова. Начало оккупации Крыма путинскими войсками. И это день начала сопротивления крымчан, крымских татар и украинцев этой оккупации. В этот же день появились первые узники 26 февраля, Чийгоз Асанов Дигерменджи. Ахтем Чийгоз сейчас уже на свободе, и мы верим, что скоро и остальные политвязни будут на свободе благодаря санкциям, благодаря какому-то нашему общему участию. Бранці Кремля. Відео з такою назвою опублікував український Мін'юст до Дня кримсько-татарського опору російській окупації. Після анексії Криму за російськими ґратами незаконно опинилися 64 українські політв'язні. А це 13 групових та індивідуальних сфабрикованих справ проти громадян України, яким так звані судді виносять вироки за вигаданими звинуваченнями. Людей судять за непокору російським окупантам, називаючи їх сепаратистами, диверсантами і терористами. І в першу чергу Кремль намагається придушити прояви непокори з боку кримських татар. Мусульманська віра кримських татар стає приводом обвинувачувати їх у релігійному радикалізмі. Десятки чоловіків вже позбавлені волі лише за свою національність і світогляд. 184 роки колонії суворого режиму вже отримали українські політв'язні в Криму. Окупанти в Криму почали друкувати бюлетені для виборів президента Росії. Увесь цивілізований світ вважає голосування на окупованому півострові незаконним і не збирається визнавати його результатів. Попри це, друкарські верстати в Криму працюють без зупину. Працівників типографії змусили виходити у 2 зміни. А саму будівлю про всяк випадок цілодобово охороняє поліція. Так звана кримська влада вже пообіцяла своїм кремлівським босам, що до наступного тижня надрукує 1,5 мільйона бюлетенів. Сейчас мы наблюдаем в цеху активную фазу, печать бюллетеней, контроль бюллетеней и резка. Дальше идет упаковка и уже складирование в специально отведенное место. Тим часом Меджліс кримськотатарського народу закликає всіх свідомих кримчан ігнорувати та й бойкотувати незаконні вибори на окупованому півострові. Жодного кримського татарина, жодного етнічного українця, жодного патріота України, жителя Криму, незалежно від його національності, не має бути на незаконно відкритих виборчих дільницях. Так заявляє голова Меджлісу Рефат Чубаров. А так званий глава Криму Сергій Аксьонов очолив прокремлівську консультативну раду кримських татар. Про це він сам повідомив у своєму Фейсбук. Вищезгаданий орган підпорядковується іншому прокремлівському утворенню – фейковій раді кримських татар. Її в анексованому Криму колаборанти створили кілька тижнів тому. Очолює раду підконтрольний Кремлю муфтій Еміралі Аблаєв. А мета нового утворення, впевнені експерти, це спроба бодай в такий спосіб завоювати лояльність кримських татар перед майбутніми незаконними виборами президента. Їх, я нагадаю, кримські татари планують проігнорувати, як закликав Меджліс. Этот орган, как и все предыдущие попытки, обречен на неудачу. Не будет уважения среди крымских татар к коллаборационистскому органу, который хотят использовать вместо представительного органа Курултая и Меджлиса крымско-татарского народа. Теперь насчет участия в выборах
которые Путин специально назначил на 18 марта. Каждое уважаемое себя государство должно не признать результаты этих выборов, причем не в отдельно взятом Крыму, а по всей Российской Федерации. Світовий рекорд, щоправда, не з кьорлінгу, а з допінгу встановив на Олімпіаді у Пхьончхані російський спортсмен. В допінг-пробі Олександра Крушельницького виявили більше 8 тисяч нанограм на мілілітр забороненого мельдонію. До прикладу, попередній антирекорд становив 1500 одиниць забороненої речовини. За вживання допінгу Олександра Крушельницького та його напарницю Анастасію Бризгалову у Пхьончхані позбавили бронзової олімпійської медалі. І поки що це всі новини, які наша команда встигла підготувати станом на цю годину. Більше новин і подій у розвитку вже в наступних випусках. Отож, залишайтеся з АТR.